Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У селі Плиска Лановецького району вода під час дощів розмила дорогу, що веде до сусіднього села. Голова Лановецької райдержадміністрації Василь Бадищук розповів, що обслуговувати цю ділянку дороги має сільська рада, оскільки це дорога місцевого значення. Але, за його словами, через брак коштів у сільському бюджеті вирішили, що сільрада, райдержадміністрація та місцеві підприємці ремонтуватимуть дорогу разом. На місці події була наша знімальна група. Ми знаходимося у селі Плиски. Це дорога районного значення. Вона веде до сіл Москалівка, Білозірка, а потім до районного центру Доланівців. У цьому місті вода розмила половину дороги. Житель села Плиска Михайло Вітрук розповідає, живе тут 38 років. За цей час негода такої шкоди завдала вперше. Яка яма, отут ще можна в неї заскочити, але отут же вона вже по пояс виходить. Тут далі люди поставили якісь віхи, такі гілки, щоб просто-напросто привернути увагу водіїв. І, тому що вночі, насправді, от я як водій, я б його, ну, можна реально не помітити, той ям. От найекстремальніше вночі. Через то поставили своїми силами такі віхи, от з такою якоюсь червоною, привертаючи увагу, ганчіркою і так далі. Тут, от, бачите, от вже в мене по груди є яма. От то, щоб, ну, от уявити, як воно. В яких масштабів воно є? Ну, от таких розмірів, не знаю, 5-7 метрів на ширини, завдовжки, певно, тут складно зрозуміти, скільки завдовжки, метрів 20, напевно. Була ідея, що просто той яр, який утворювався, засипати камінням з найближчого кар'єру, от, який би не давало розмивати далі той рів. Сочки, залишки асфальту ще полишалися. Це місцевий житель Віталій Хаблюк засипає яму піском. Мене попросила голова сільської ради трошки засипати ями, щоб було як проїхати хоча б. Ну так потрошки розмивало, а то 3 дні назад вночі то вже остаточно. Машини не могли як проїхати. Чи раніше вимивали її, чи не вимивали? Ця дорога тут був покритий якісний асфальт. Останній раз її увага приділялася з боку там відповідних служб років 15. От. Тобто вона і так була в поганому стані, до нас автобус не ходить. От. Вже, певно, більше, ніж 15 років. Ну, тобто маршрут такий ніби відкритий, але водій постійно мотивується тим, що, ну, у вас погана дорога. У бюджеті Москалівської сільської ради, до якої входить село Плиска, на ремонт дороги, яка сполучає Плиска та Москалівку, коштів не передбачено. Цього року близько 80 тисяч гривень мають виділити лише на ямковий ремонт сільських доріг, каже землеупорядниця Москалівської сільради Алла Безкоровайна. Ми виїжджали спільно з Лановецького районної державної адміністрації, головою адміністрації, голова сільської ради. Я була присутня, оглянули дану дорогу, було прийнято рішення спільними зусиллями провести ремонт даних доріг. У нас є агрофірма, яка орендує земельні паї жителів села Плиска і села Москалівка, яка домовилася, що допоможе транспортом завести і поремонтувати дану дорогу. Голова Лановецької райдержадміністрації Василь Бадищук розповідає, вода пошкодила майже 500 метрів дороги. На відновлення цієї ділянки потрібно близько тижня. Він розповів, чому досі не розпочали робіт. В сусідньому селі знаходиться кар'єр піщаний. Там є багато будівельного такого відходу, каменю. Коли вскривають нові поклади піску, є велика частина каміння, яке, грубо кажучи, не використовується. Ми це питання узгодили, дорога буде поремонтована. На даний час нам не дає можливості негода, тому що кожного дня кар'єр заливає водою і нема можливості ескаватора і відповідно вантажівки заїхати в кар'єр. Сьогодні другий день погоди, завтра, післязавтра ми будемо цим питанням займатися і відремонтуємо дороги для того, щоб могли громадяни нашого району проїхати цією дорогою. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У тернопільському комунальному автобусі, що їздить за 9 і 32 маршрутами, встановили відеореєстратор. Таким чином контролюватимуть, чи дотримуються водії та пасажири карантинних вимог. Також відео використовуватимуть під час вирішення конфліктних ситуацій, каже заступник начальника міського управління транспортних мереж Антон Марчевський. За його словами, впродовж тижня відеореєстратор працюватиме у тестовому режимі. Як це відбувається, дивіться.
Ось так виглядає трикамерний відеореєстратор. Його встановили на передньому склі біля водія. Бачу справа, що робиться, як заходять в салон. В салоні що робиться перед собою. Якщо виникнуть конфліктні ситуації на дорозі, в салоні, все буде тоді знято. Автобус, у якому встановили відеореєстратор, їде від вулиці Гетьмана Мазепи до міського кладовища, що на Львівському шосе. О пів на 12-ту годину у транспорті 9 пасажирів. Новому автобусі таке повинно бути, щоб слідкували за порядком і щоб люди дотримувалися порядку. Права мої не порушує. Ви не проти, що вас знімають? Ну, не завжди. В даний момент не проти. Такі відеореєстратори мають встановити у всьому громадському транспорті Тернополя, каже заступник начальника міського управління транспортних мереж Антон Марчевський. За його словами, закупити їх перевізники мають за власні кошти, оскільки встановлення камер в автобусах і маршрутках передбачено умовами конкурсу з перевезення пасажирів. Таке нововведення вніс виконавчий комітет міськради 11 березня цього року. Антон Марчевський розповів, для чого встановлюватимуть ці камери. В разі чого якась виникла конфліктна ситуація, незрозуміла ситуація, хтось кимось посварився, боронь Бог, якась бійка сталася, чи на думку пасажира його неправомірно оштрафували, наприклад, що він не мав квитка, і це треба подивитися, щоб можна було з'ясувати всі обставини. І так само, якщо, боронь Боже, стається якась ситуація на дорозі, то з ракурсу однієї з тих камер має бути видно так само дорожню обстановку попереду транспортного засобу. Наразі комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» закупило один відеореєстратор і карту пам'яті, каже начальниця інформаційного відділу цього підприємства Тетяна Фурман. За її словами, вартість одного такого набору – 1200 гривень. До кінця місяця планують обладнати відеокамерами 41 автобус та 59 тролейбусів підприємства. Підприємство на сьогоднішній день не може цього осилити, звичайно, власними коштами. І тому шукаються варіанти, як це можна зробити так, щоб забезпечити безпеку перше в транспортних засобах, як забезпечити можливість перегляду цих даних усіма можливими способами, щоб це було максимально дешево. Встановлення відеоспостереження у громадському транспорті не порушує законодавства, каже адвокат Віктор Ярмусь. В березні місяці був закон прийнятий про боротьбу з коронавірусною інфекцією, і відповідно вже за наслідками поширення цього COVID-19 органами місцевого самоврядування було прийнято рішення про встановлення відеоспостереження в громадських місцях. В обов'язковому порядку це має бути обов'язково відкрите відеоспостереження, це має бути завчасно і взагалі попереджено. Інформації про відеофіксацію ззовні та всередині автобуса на сьогодні не було. Розмістять її після того, як завершать тестувати камеру, розповіла начальниця інформаційного відділу «Тернопільелектротрансу» Тетяна Фурман. Анжела Шова, Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відеозаписи з камер спостереження зберігатимуть 2 доби, каже Антон Марчевський. За його словами, впродовж місяця в автобусах, тролейбусах і маршрутках Тернополя мають встановити 150 відеокамер. У Тернополі на сьогодні їздять 131 приватний і 41 комунальні автобуси, а також 59 тролейбусів. Контролери «Тернопільелектротрансу» разом з інспекторами муніципальної поліції перевірили, чи пасажири у транспорті дотримуються правил карантину та чи їздять з квитками. Під час рейду виявили 12 порушень, розповів контролер Павло Мельник. За його словами, в основному це безквитковий проїзд. Також в автобусі перевозили більшу кількість пасажирів, ніж ту, яка дозволена в період карантину. Загалом, каже Павло Мельник, перевірили 12 тролейбусів і 42 автобуси. Як це відбувалося та чи штрафували порушників – дивіться. Це зупинка кооперативний коледж у центрі Тернополя. Під'їхав комунальний автобус, що їздить за 35-м маршрутом від вулиці Виниченка до Подолян. Доброго дня, пасажири. В салоні працює контроль. Будь ласка, надайте квитки. Є квиточок, є посвідчення ваше. Щиро дякую. У нас працює кондуктор. У нас тут практично дуже мало є зауважень. Є посадкові місця. Більше пасажирів не беремо. Якщо є більша кількість пасажирів, попереджають, що ми не беремо пасажирів. А це маршрутка номер 11, що їздить за маршрутом Будного – Довженка. Троє пасажирів їдуть без квитків. Кому не дали квитка? Так, шановні пасажири, при оплаті проїзду, будь ласка, якщо водій не видає квитка, ви вимагаєте квиток. Квиток – це ваша гарантія, гарантійний. Не тільки, що ви покажете, що ви оплатили проїзд,
А цим самим ви себе ще страхуєте. У випадок чого ви маєте страховий полис. По-друге, вся відповідальність переходить на вас, тому що пасажир відповідає за те, що він має куток чи не має. Страхують вас, а не водія. Пасажири самі винні, хай самі вимагають квиточки. І на зупинках зайшов, вимагає зразу квиточок, заплатив чи карточку дам. В 11.27 ми зайшли для перевірки 11-го транспортного засобу, це є частний перевізник. Виявлено 3 безквиткових пасажири. На цей час водія є 6 готівкових квитків, 42 гривні. Для порівняння, годину назад ще в комунальному транспортному засобі вже було на 400 гривень продано квитків. На водія ми пишемо доповідну, це все потім відправляється в міську раду на їхній розгляд. Контролери також перевіряють тролейбус номер 11, що їздить від вулиці Тролейбусної до Київської. У салоні 10 пасажирів. Багато, першим кругом одні пенсіонери. Ми беремо тільки сидячих, багато не хочуть масок. Багато вас обзивають, нібито ми придумали. Контролери перевіряли громадський транспорт до 17-ї години. Сьогодні нікого не штрафували, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, пасажирам без квитків давали попередження. Штрафуватимуть пасажирів з 6 липня. За порушення карантинних вимог від 17 до 35 тисяч гривень. То за безквитковий проїзд сума штрафу сягає 20-кратного розміру від вартості проїзду. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі контролери «Тернопільелектротрансу» перевіряють громадський транспорт з 2018 року. Цьогоріч працюють 5 контролерів. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось.